прийде дуже багато молоді і також хмельничан, прийдуть екологічні організації та різні громадські активісти, які будуть мати із собою плакати. Взагалі, головним гаслом події буде «Навіщо йти на навчання, якщо моя планета під загрозою?», адже кліматичні зміни, вони є настільки стрімкими, що вчені прогнозують уже, що через 11 років вони стануть абсолютно незворотніми.